Найголовніше, своєю постановою від 8 червня, буквально 20 днів тому, Верховна Рада України закріпила пріоритетність членства України в НАТО. Як доводить досвід пострадянських країн, в умовах російської агресії лише євроатлантичні структури колективної безпеки є дієвим механізмом захисту національного суверенітету та територіальної цілісності. Разом із тим, курс на вступ до НАТО – це подальша модернізація наших Збройних сил, запровадження технічних та організаційних стандартів, недосяжних для агресора. Так, вступ до НАТО – це амбітна мета. Але угода про асоціацію та діючий безвіз уже довели. Україна навчилася добиватися свого. Для нас немає неможливого. І ми ще побачимо прапор України перед штаб-квартирою НАТО у Брюсселі.